Ми вітання всім глядачам каналу М-Студіо. Це програма «Діалог». І сьогодні ми прийшли в гості до владики Ніла, єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії. Доброго дня. Добрий день. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Дякую, що прийняли нас в такий передріздвяний насичений час. Для вас, як для людини, Різдво – це що? Що означає для вас це свято? Ну, для мене це свято, якого я дуже чекаю. Це свято, яке для мене стало дуже таким значним вже з мого дитинства. Я це перейняв від моїх дідика і бабусі тут в Ужгороді, які були надзвичайно такі віруючі люди. То була підпільна греко-католицька родина. І бабка постійно старалася, щоб Різдво святкувалося в такому родинному колі, щоб звучала колядка. Щоб була завжди солома на підлозі. Ну і від того часу я його так чекаю по-дитячому і з великою такою насолодою, що Господь приходить і теж до мене, як до грішної людини, щоб давати мені спасіння, давати свою надію. Це є зустріч із Ісусом Христом. Розкажіть трошки більше про ваше дитинство. Коли ви відчули про те, що ви будете священником? Коли ви відчули покликання? І ось ви згадали такий дуже цікавий факт про те, що ваші бабуся, дідусь, так, це були часи підпілля. Поділіться трошки більше нашими глядачами з цими всіма історіями, фактами, тому що, знаєте, молодь це не дуже знає, так? Старше покоління, яке це переживало, відходить. І ось ваша родина, так, це один із прикладів, як виживали в ті часи. Так, я собі згадую завжди так моє дитинство дуже в такому теплому світлі. Я народився в 73-му році і відповідно зростав у той радянський час. І пам'ятаю, що мої батьки, мама і тато, працювали на механічному заводі тут в Ужгороді. То був час такої індустрії. В Ужгороді було дуже багато заводів. Пам'ятаю, що також мій дідусь Дмитрій, мамин батько, в якого ми жили, із бабусею Марією. Бабуся була інвалідом, а дідик працював теж на тому заводі. Там працювала тітка, майже ціла сім'я працювала на тому механічному заводі. Але що мене так дуже торкало, що дідик завжди молився перед образом Марії Повчанської Богородиці. Дідик все старався молитися і перед обідом, і потім ввечері. І так само бабуся вчила мене молитви. Навіть пам'ятаю, що деякі молитви я до кінця не розумів, тому що то були молитви на старослов'янській мові. Я до кінця не розумів собі і все питався, а що означає то слово, а що означає це слово. І бабка мала велике терпіння. Вона була фактично така домогосподарка, в неї була хвора нога. І ми теж тримали її худобу. Пам'ятаю, коли я був маленький, у нас ще тут в Ужгороді була і корова. І то були такі найкращі роки мого дитинства в тому колі, скажімо, дідика, бабусі і батьків. І Різдво, звичайно, святкувалося дуже гарно. Але також мені теж дуже запам'яталося, що кожну суботу ввечері бабка дуже готувалася до неділі. Ми не йшли в церкву, тому що тоді греко-католицька церква була заборонена. Ми завжди святкували неділю вдома, звичайно, слухаючи Ватиканське радіо. І іменно той суботній вечір бабка все готувала. Вона готувала там чи поливку, чи готувала там голубки, чи пекла фанки, щоб ми мали щось солодке. Але для неї неділя була дуже таким визначним днем. Ми неділю мали як день такий особливий. Найкраща страва, найкращі речі. І я то собі дотепер пригадую, як бабка до цього готувалася. Щоб в неділю вона вже не мала нічого до цього. Все було готово на неділю. І так в неділю ми мали потім святковий обід, там діти мали щось солодке. Коли приходили різдвяні свята, то звичайно, що ми ходили колядувати. Бабка мене навчила колядку «Коли ясна звізда». То була моя така колядка-фішка, я з нею ходив колядуючи. Мені давали навіть якусь винагороду, заохочення. І дуже-дуже були такі гарні ці. Я думаю, що в той час дитинства
зароджувалася віра в Господа в моєму серці. Але щодо мого священичого покликання, то воно визріло в мене вже, скажімо, в такому дорослому часі. І це був час служіння у війську. Я служив тоді срочну службу в Німеччині. І на мене великий вплив мали якраз німецькі протестанти. Чому? Тому що, коли було Велике свято Різдва за Григоріанським календарем, вони завжди приходили до нас, до солдатів, до військової частини, яка була закрита. Свята не відчувалося, ми не колядували. Ну, і вони приносили нам завжди подарунки. То була Біблія, і то були якісь там продукти, могла бути шоколада, якийсь там Святий Миколай, і могли бути якісь теплі речі для нас. І я думаю, що той момент, тої зустрічі через два з тими німецькими протестантами був для мене дуже чимось особливий. Вони якби підкреслювали, що говорили про те, чого в нашому війську не було. Не було молитви, не було колядки, не було Святого Письма, не було Біблії. І вони якраз приносили нам якби те, що є Боже. То Святе Писання. Правда, їм не дозволяли до нас там промовляти проповіді чи щось таке, але ті моменти мене так дуже якось почали міняти. Іменно ті зустрічі в армії. І так ви вирішили відповісти на поклик, і зараз ми бачимо перед собою владику Мукачівської греко-католицької єпархії. Так, коли я повернувся з війська, моєї бабусі рідний брат був підпільним священником. Він був одним із останніх, кого висвячував Теодор Ромжа. Це був вересень 47-го року, це були останні свячення Теодора Ромжі. Здається, що священиків було семеро, яких він висвятив. Там належав теж і Мукачівський парох славний, отець Мирон Бескет був тоді свячений, парох нашого собору, світлої пам'яті наш великий, отець мученик Іван Леликач, і так само там був владика Йосиф Головач, і отець Федор був свячений з ними. То був рідний брат моєї бабусі, який мав дуже великий вплив, скажімо, на мене. Він приходив до нас, часто служив служби Божі, то все відбувалося в кімнатці там. Наприклад, першу сповідь я мав, коли вже ходив у шостий клас. В шостому класі, коли я був, мене готувала моя тітка, вона моя хресна мати, вона мене готувала до тої першої сповіді, до першого причастя, і уділяв мені ту сповіді причастя отець Йосиф Штелиха, теж дуже такий наш славний священник, який довгі роки прослужив і в підпіллі, і потім також тут у кафедральному соборі, він був керівником української нашої громади тут у соборі. Так що ці постаті, вони мали на мене дуже таке велике значення. Отець Штелиха, отець Степан Федор, від них я так багато чого дізнався теж про нашу церкву, яка тоді дуже страждала. Бачите, ви кажете про, здавалось би, звичайних пересічних людей. Так, ваша бабуся, ваша тітка, ваш, можна сказати, вуйко, так, по-закарпатськи, які мали на вас великий вплив, це звичайні прості люди. І чомусь, знаєте, ви згадали про Різдво в Німеччині, так, і проводиться аналогія зразу. Ми бачимо у Святому Письмі, так, коли до Ісуса першими прийшли пастухи. Це були звичайні, прості люди, так? Він не народився в царських палатах, не прийшов зі славою, прийшов як маленька дитинка. Що це означає? Як це нам, звичайним людям, порозуміти це зараз, у 21 столітті? Ну, бачите, що Євангеліє – це є добра новина, яка торкається людей всіх віків. Це добра новина, якраз цей прихід Ісуса Христа в наш світ в таких умовах, в умовах парадоксу. Бо Божий Син приходить ні не в царських палатах, ні в якихось таких особливих умовах, вигідних, комфортних, але Він приходить у наш світ як дитина бідних батьків. Марія, Йосиф, обручник – це були люди прості і, скоріше всього, це були люди вбогі, які належали до того, ні до тих, скажімо, ні людей, що завжди потребували, завжди були в потребі. І то є якраз та краса, що і пастухи першими приходять, та простота Бога, що Бог вибирає завжди не щось зовнішнє, бо ми так звикли, що ось Господь, Він помагає тим, що мають багато,
тим, кому добре ведеться, тим, хто має чудову кар'єру, хто не має проблем. Дуже так люди собі можуть помилково думати, але ні. Бог дивиться завжди не на зовнішні якісь речі, але Бог завжди дивиться на внутрішню людину, Він дивиться на серце людини. Тому Він вибирає Марію на матір свого сина, бо бачить її внутрішню красу, бачить то серце дівоче, щире, серце, яке шукає Бога, шукає правду. Потім так само Йосиф, обручник, який не є батьком Ісуса, але є його опікуном, так само Бог обирає його чому? Бо бачить його внутрішню красу. І я думаю, що то завжди лишається таке дуже-дуже актуальне для сучасної молоді, щоб молодь зрозуміла те, що Бог не дивиться на обличчя, не дивиться на зовнішні речі, на то, хто скільки що має, але Бог дивиться на добру волю людини, на добре серце людини. Тому й ангели так співають, що слава на висотах Богу і мир людям доброї волі, мир людям, яких Він уподобав собі, тобто людям, які мають серце наповнене цією такою добротою, бажанням робити добро. Про що свято Різдва? Що ви кажете вірянам, що кажете людям, які приходять до храму, які приходять до церкви? Чи обов'язково це лише вечеря, певні традиції, колядки, чи це щось набагато більше і глибше? Так, вечеря, 12 страв і всі ті інші речі, які такі дуже популярні сьогодні, вони приходять як наслідок чогось, вони приходять як заохочення до радості з події, яка їх випереджує. Та подія, що випереджує все це зовнішнє, це є подія якраз приходу Ісуса на нашу землю, прихід Божого Сина, але в людському тілі. Всі наші колядки, вони майже є, всі вони виросли з Євангелія. Їхній корінь є в Євангелії, яке говорить, що Бог приходить в людському тілі. Бог воплотився. І це воплочення Ісуса Христа, що Він став одним із нас для того, щоб нас відкупити, для того, щоб нас спасти. От це є фактично це ядро свята. А вже з цього ядра, що Бог приходить спасати мене, що Бог приходить спасати тебе, виривати нас із цього, ну, кажучи правдиво, Він приходить нас, щоб вирвати нас із пастки диявола. Це є дуже серйозна річ, щоб вирвати нас із пастки того нашого первородного гріха, гріха, яким ми є зранені, і це ми відчуваємо у нашій щоденній такій духовній боротьбі. І ось коли ти відчуваєш цю радість, що Він тебе любить, що Він народився задля тебе, що Він прийшов, щоб бути Еммануїлом, Бог з нами, тоді що виривається з людського серця? Виривається цей потяг святкувати. Потяг святкувати. Святкова вечеря, колядки – це є заклик до радості, що Бог є з нами. І то вже як наслідок того Його приходу. Ті всі страви, які хоч і є пісні, скажімо, ні, вони всі є пісні, але з іншого боку вони є пишні. Та вечеря є дуже пишна, гарна, прикрашена, і це є трапеза, це є бенкет радості, що Бог є тут між нами, що Він мене любить, що Він мене ніколи не залишає, який би я поганий не був. Який би я не був егоїст, але Він приходить, щоб мене з цього лікувати і рятувати. Свято Різдво – це про родин. Це про дітей, це про батьків? Обов'язково. Обов'язково. Цей звичай тримати святу вечерю в колі сім'ї, він є якраз підкресленням того, що Бог приходить в людську родину. В широкому значенні в людську родину всесвітню, але в такому вищому значенні Бог приходить в кожну родину. В кожну родину, тому що кожна родина є домашня церква. Є домашня церква, і тому дуже важливо є збиратись на святу вечерю завжди разом з дідиком, з бабусею, чи з прадідом, з прабабкою. Я думаю, що це є фундаментально чому. Тому що якраз там передається маленьким дітям віра. Там діти вчаться колядувати, там діти чують святе письмо, там діти чують, як дідик чи батько благословляє Бога, як він скаже «Христос рождається». І маленька дитина, уявіть собі, з кожним разом вона починає в ці слова якби входити.
чому центром нашого святкування сьогодні є Христос, чому центром святкування є колядки, ні? І вона починає розуміти, що Ісус стає центром життя його батька, його дідика, бабусі, і в кінці кінців стає центром життя потім тих дітей, які підростають у наших родинах. Ви, Владико, згадали про домашню церкву. Рік, що минув, 2020-й, він позначився тим, що дуже багато говорили саме про домашню церкву, оскільки був карантин, оскільки богослужіння публічні були закриті, оскільки багато хто перейшов в онлайн. Чим запам'ятався той рік і як ми всі його прожили, але, ну, в принципі, карантин ще не минув. І що буде далі? Ну, можемо вже сказати однозначно, що починаючи з Великого посту, з того такого строгого карантину, що було дуже важко. І Пасха для нас була така незвичайна. Ми не сподівалися, що щось таке можливе, що ми будемо тільки через онлайн в порожньому храмі святкувати Пасху. Це було вражаюче. І я думаю, що теж чув такі свідчення багатьох наших священників, що вони б не хотіли ще раз так святкувати Пасху. З одного боку, так, ми були в порожніх храмах, ми співали «Христос воскрес» без наших людей, не так, як то було в минулі роки. Але з іншого боку, ми теж побачили, що та біда завжди людей єднає. І відчували, що як воно є важливо, щоб біля тебе були люди, як воно є важливо, щоб священик відчував ту близькість своїх вірників, парафіян, що пустота вона є страшна. З одного боку, онлайн показав те, що ми є креативними. У багатьох церквах почали транслювати онлайн-трансляції, було прекрасно, тому що якраз не домашня церква в тому проявлялася, що сім'я збиралася і дивилася по екрані чи по комп'ютеру ту трансляцію. І воно було дуже добре. Але з іншого боку, завжди є важливий той прямий контакт. Прямий контакт, коли ти можеш бути з людьми, можеш з ними спілкуватися. Я бачив, як Владика Мілан скучав за людьми. І як тільки карантин закінчився, ми відразу бігли, як миші, коли втікають, ми так бігли до людей на Рахівщину. Останню службу він мав у Верховині Бистрій, фактично на кінці нашого Закарпаття, тут у бік польського кордону. І наскільки нам то бракувало, було видно, наскільки нам то бракувало, що Пасха була дуже така, з одного боку, гарна, бо завжди Господь приходить, але з іншого боку було, кажу, так важко це, що в пустому храмі бути, і лише перед тобою камера, і ти знаєш, що за твоєю спиною немає людей, то було таке відчуття дуже, дуже важке. Ну, і то показує крихкість нашої людської природи, що наскільки ми є слабкі. З одного боку, ми маємо світ таких високих технологій, екстратехнологій, ні, вже там Маск розповідає, що в скорому часі ми будемо на Марсі, ми будемо там на Місяці, можна буде робити такі подорожі міжгалактичні. А з іншого боку, ми бачимо, що якийсь невидимий вірус може так зранити людство і забрати від нас найдорожчих людей. Так що то є теж знаком того, що щоби ми не були горді в тому технологічному нашому світі, але щоби ми намагалися теж смиренно на все це дивитися, приймати ту технологію як Божий дар, але теж бути вміреними у тому всьому використанні нашої природи, яку людина, бачите, дуже-дуже так понівечила. Святіший Отець постійно до цього закликає, щоб ті великі підприємства, великі компанії старалися більше про навколишнє середовище, щоб була більш така добра фільтрація тих всіх викидів, що є. Ну і теж, щоб ми на Закарпатті більше старалися про ті наші потічки, про наші ліси, бо ми, чесно кажучи, так
не дуже прикладаємо до цього зусилля. Ні. Багатьом людям байдуже, чи та боржава буде, чи її не буде. Багатьом людям байдуже, чи той ліс ріжуть далі, чи його не ріжуть. Так не може бути. Ми маємо то все захищати і давати свій голос, тому що воно є наше спільне добро. А спільне добро – то є завжди те, що ми маємо дуже-дуже оберігати. Уже до Різдва підходимо трошки легше, нема такої строгості, готуємося колядувати, надіюся, що коляда буде відбуватися, ну, не в такому форматі, як то було раніше, ясно, але ми вже так домовлялися, що під вікнами можемо спокійно колядувати, до хати не входити, щоб не наражати якусь на небезпеку когось, але колядувати під вікнами і нести ту радість народження Ісуса до кожної домівки, де нас приймуть. Владико, минулий рік ще позначився таким, з одного боку, великим болем, несподіваний відхід Владики Мілана, так? Так, це було, ми так думаємо, що це теж була причина цієї пандемії. Владика мав дуже, дуже важку хворобу, тромбозу, і якраз через той тромбоз він так швидко відійшов від нас. З одного боку, було дуже боляче, бо ми якось до цього не були готові. Владика готувався, ми це не помічали. Владика готувався, він якось це і відчував. Так по-пророчому написав заповіт, багато речей підготував. Але ми якось, ну, не вірили в це. Не вірили в це, що він може так швидко піти від нас. Завжди будувались ми собі плани так по-своєму. Ні, я собі по-своєму так планував плани. Ну, то ми ще з Владиком будемо до його 75-ки спокійно тут в Ужгороді. Але бачите, що так несподівано Господь його покликав. І вже потім у світлі того всього, як ми так розмовляли з його так найближчими співпрацівниками, з оцим ректором і священниками, яким він дзвонив, тому що він навіть перед смертю тримав біля себе телефон, коли був важко хворий, телефон був біля нього, і він всім дзвонив, я тут, я там, ще й давав завдання кожному, буквально вже за годину, ні, за годину, чи там за якісь хвилини до того, як він помер, він ще всім давав завдання, всім дзвонив, і щоб просто ми так якби вдарилися, ну, як виключити світло. Мені казав один хлопчина із Лумшорів, який дуже Владику любив, що каже, так як просто виключити світло, і Владика перейшов в інший світ. І коли вже ми так спілкувалися, то ми собі кажемо, ну, що Господь все передбачив, що в тому немає якоїсь, хтось може сказати, що це було несподівано, але Господь то передбачив так, як найкраще. Якщо дивитися так очима віри, то Господь все підготував до цього, підготував Владику, він був повністю готовий. Ну, а ясно, для нас, як для його синів, як для його дітей, то така втрата, що дотепер ми то відчуваємо, як він нам бракує, тут пустота відчувається. Я відчуваю то пусті наші кімнати, і коли він був, то тут було багато життя, багато шуму, а зараз так все трошки незвично є. Ну, ми віримо в те, що він нам допомагає. І мене так теж торкає те, що коли є якісь труднощі з якимись проектами у нас, навіть цей проект реставрації собору, ми так важко отримували той дозвіл із Києва, і в кінці кінців дозвіл з Міністерства культури прийшов майже на його день народження, так. Майже на його день народження, що в тому ми бачимо, що він дійсно нам допомагає, що він є біля Господа. Які плани, очевидно, вже на цей рік, який почався під вашим керівництвом Мукачівська греко-католицька єпархія, що буде робити? Крім, звичайно, тих всіх речей, які є традиційними і постійними. Ми збираємося із священниками, з кожним священником, не тільки, скажімо, там із деканами, але стараємося спілкуватися з кожним священником і тим, який є найвіддаленіший від нас. І ми підтримуємося того, що ми маємо продовжити його справу.
його світла пам'ять буде збережена нами тоді, коли ми будемо продовжувати ту справу, яку він вів. Ми були біля нього довші роки, так що знаємо, що він планував, і так само ми стараємося. Він дуже, дуже планував цей 2021 рік провести дуже урочисто, бо це буде такий рік юбілеїв для нас. Будемо мати дуже багато юбілеїв. Найбільший юбілей – це є 250 років, як папа Климент XIV заснував нашу єпархію. Є там в тій булі папи Климента чудові слова, що «Хай тішиться місто Мукачево єпископським осідком». Так, Мукачевська єпархія. І владика дуже-дуже хотів відпразнувати цей юбілей 250-річчя. Так, щоб був представник Святішого Отця, щоб у нас було багато гостей. Надіємося, що нам не завадить цьому ця ситуація з пандемією. Потім також маємо 375 років Ужгородської унії. Маємо 20 років, як у Львові на іподромі папа Іван Павло ІІ, сьогодні вже святий, беатифікував святкового Теодора Ромжу. 20 років, як Теодор є блажений. Теж дуже гарний юбілей. Потім маємо соту річницю, як на Закарпаття прийшли до нас, до єпархії, сестри Василянки, які працювали в лікарнях, працювали з діточками, дуже великий об'єм праці виконували такої місійної. Це теж таке, ну, радість для нас, що сестри Василянки є з нами. Сота річниця, як чоловічий чин Василія Великого почав свою реформу теж, реформу, яка принесла гарні плоди. І є ще менше. Сота річниця від дня народження владики Маргітича, якого називаємо сьогодні народним єпископом, тому що в часі підпілля ця людина, цей священник, робив неймовірні речі. Просто чисто по-людськи, якщо подивитися, як він служив людям, чисто по-людськи це здається, що неможливо. Цілий день на роботі в колгоспі, а цілими ночами помагав людям, служив службу, хрестив діточок. Ну, людина титанічної праці, єпископ Маргітич. Тому постараємося відсвяткувати належну його соту річницю. І так само сота річниця від дня народження нашого святителя, мого святителя і того, хто багатьох молодих священників висвятив, владики Івана Семедія, який народився в Малій Копані, що маємо такий рік дуже-дуже насичений. Я навіть не знаю, як ми зможемо то все відзначити, але думаю, що Господь нам допоможе якось то все, щоб нікого не забути і все зробити добре, так по-божому. Що скажете з нагоди Різдва Закарпаття? З нагоди Різдва хотілося б сказати, щоб... Ну що, побажати того найкращого, щоб в наших сім'ях не було страху, побажати того, щоб наша молодь мала працю тут вдома. Цього дуже би хотілося побажати, бо бачимо, як наші молоді, ну, наше майбутнє мусять виїжджати за кордон, щоб там заробити кошти на прожиття. І хотів би побажати, щоб вони були вдома, щоб вони були з нами, щоб вони були своєю церквою, бо то є наша сила, ті молоді люди, то є наша сила. Я бачу, як їх немає. Як вони відходять, то потім, ну, як то є важко без них. То так, якби ти тратив таку важливу опору свого життя, і церква, якби тратить того, що немає їх. Ну, побажати, щоб наші сім'ї передавали ту віру в Ісуса Христа, щоб дійсно Ісус Христос, як то каже чудовий апостол Павло, що будьте вкорінені в ньому. Будьте вкорінені в Ісусі Христі, то я би хотів побажати тої євангелізації кожної нашої сім'ї, нашої молоді, побажати теж нашим старшим, щоб вони були і здорові, бо бачимо, наскільки важливе є здоров'я для людини, особливо в цей час, побажати, щоб вони якнайдовше були з нами, якнайдовше тішилися своїх онуків, правнуків. Нехай наші батьки ще багато років тішать нас своєю присутністю, своїм досвідом. Також хотілося б
подякувати і побажати багато ласк нашим медичним працівникам, особливо тим, скажімо, найпростішим лікарям, медичним сестричкам, персоналу, там, санітаркам, які так багато тепер рятували життя. Якщо б не наші лікарі, я не знаю, як би ми то все пережили. Майже кожен з нас перехворів коронавірус, і що би ми робили без них, я собі не уявляю. Якщо б не моя лікарка, як би я з того вийшов. Ну, тому дуже-дуже велика подяка нашим лікарям, дуже велика подяка нашим воїнам, які нас захищають, Національній гвардії, 128-й нашій бригаді. І тут полку піхоти в Ужгороді, пограничникам нашим. Нехай маленький Ісус благословляє всіх. Нехай маленький Ісус принесе всім нам велику надію на прекрасне майбутнє, бо це є дуже важливо, щоб ми були людьми надії. Християнин не той, хто опускає голову, хто каже, все так навколо погано. Ні, християнин є той, що каже, що з Ісусом ми побудуємо краще наше майбутнє, краще наше Закарпаття. З вірою в Ісуса Христа ми можемо робити великі речі, і того всім бажаю. Нехай Господь в тих наших колядках дасть нам відчути кожному, як сильно Він нас любить. Дякую вам. Зі святом вас! Взаємно, пані Вікторія. Говорили ми сьогодні про Різдво із програми «Діалоги» Владика Ніл, єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії. Гарних свят вам!